Вітаю! В ефірі новини на телеканалі «Д1». У студії працює Маргарита Кузьменко. Ми працюємо наживо і вже готові розповісти про події 8 липня. І на початку випуску коротко про головне. Телеканали «Д1» та ОТВ звернулися до обласної прокуратури з приводу зухвалого нападу та жорстокого побиття журналістів 2 липня у Дніпрі. Професійна підготовка учасників АТО на базі Університету митної справи та фінансів. Епоха паперових довідок відходить у минуле, цифровізація набуває обертів. Колективи телеканалів «Д1» та ОТВ, також інформаційне бюро «Репортер» звернулися до керівника Дніпропетровської обласної прокуратури Сергія Бішко. У колективному зверненні прохання відреагувати на події, які відбулися у Дніпрі 2 липня, а саме зухвалений напад на журналістів та жорстоке побиття працівниками муніципальної варти, представників ЗМІ та інших осіб під час демонтажу рекламних конструкцій на проспекті Пушкіна. У зверненні також є прохання взяти розслідування цього злочину під особливий контроль, оцінити дії правоохоронців і зустрітися з керівництвом ЗМІ. Поки що відповіді з обласної прокуратури ми не дочекалися. Нагадаємо, Бабушкінський районний суд відправив під домашній арешт 3 охоронців муніципальної варти, які були причетні до побиття журналістів. Протягом минулої доби в районі проведення операції об'єднаних сил зафіксовано 6 порушень режиму припинення вогню з боку російських окупаційних військ. Поблизу населених пунктів Піске, Старогнатівка, Золоте-4, Причепилівка, Луганська та Авдіївка. Ворог вів вогонь з автоматичних станкових гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. В результаті обстрілів один український військовослужбовець отримав осколкові поранення. Його стан наразі задовільний. Поблизу населеного пункту Опитне ворог обстріляв позиції українських захисників з великокаліберних кулеметів. Біля Новозванівки російські окупанти вели вогонь з автоматичних станкових гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Неподалік Невельського ворог застосував міномети 120-го калібру. За поточну добу бойових втрат серед військових об'єднаних сил немає. У квітні 2021 року Університет митної справи та фінансів розпочав реалізацію програми професійного навчання та соціальної адаптації учасників АТО. Вона стала реальною завдяки проєкту «Норвегія-Україна» за спеціальністю кібербезпеки та захист інформації. Детальніше дивіться далі у сюжеті. Випуск навчального курсу «Кібербезпека та захист інформації» для ветеранів АТО за проєктом «Норвегія-Україна» проводився на базі Університету митної справи та фінансів. Всі, хто був присутнім на заході, а саме аташе з питань оборони Королівства Норвегії, підполковник Боє Гардер, начальник відділу соціальної політики Департаменту військової освіти, науки, соціальної та гуманітарної політики Міністерства оборони України Сергій Кучеренко, координатори проєкту в Україні та Міністерство ветеранів України відзначили актуальність такої конкретної допомоги для учасників АТО. Я щиро радий, що проєкт «Норвегія-Україна» разом із партнерами змогли розробити та зробити працездатним цей проєкт, незважаючи на COVID-19. Ймовірність цього проекту дуже висока, і мені дуже приємно, що сьогодні присутнє українське міністерство у справах ветеранів, і міністерство охорони, і представники адміністрації, і регіонального рівня цього університету. Звісно, після 2014 року до проекту також додаються учасники АТО ОС, члени їхніх родин та члени родин загиблих. Тому зараз групи ще більш змішані, але ж, ну як я вже казала, ми вміємо з такими групами працювати, і це саме є також процесом соціальної адаптації до цивільного життя. Королівство Норвегії не дало гроші на те, щоб ми вас перенавчали. Королівство Норвегії сприяє у фінансуванні заходів для того, щоб змінити систему в Україні. Верніше, не змінити цю систему, а збудувати її за європейськими принципами. Щоб це стало таке ж звичним, як будь-яке явище у проходженні військової служби. До навчання за спеціальністю долучилося 26 людей. Проєкт з дуальним фінансуванням у Дніпрі реалізовують вперше. Це є спільна наша справа і, здається, справа результативна. Я не буду стверджувати, як і на початку, 5 місяців тому говорив, що кожен із вас за ці 5 місяців стане фахівцем з кібербезпеки, але я сподіваюся, що фундамент, основа для того, щоб зростати далі, якщо ви бачите себе саме в цій перспективі, вона закладена і вона є
міцною, на неї можна спертися. У ході соціальної адаптації учасники проєкту отримуватимуть допомогу у правовій та психологічній адаптації, а також отримують допомогу в працевлаштуванні та організації власного бізнесу. Маргарита Сопільняк, Маргарита Кузьменко, Віталій Шалдов. Новини Д1. До поліції Кривого Рогу надійшло повідомлення від мешканки села Девладово про те, що її колишній чоловік закрився в будинку з її двома дітьми – 2 та 7 років – і погрожує їм розправою. В результаті дій зловмисника постраждав 2-річний хлопчик. Зловмисник спричинив дитині поранення шиї та спини, після чого втік з місця злочину. Наразі дитина перебуває у лікарні. Поліція Кривого Рогу розшукала зловмисника. Він переховувався на горищі одного із покинутих будинків у селі. За даним фактом відкриті кримінальні провадження. У Сурсько-Литовському капітально ремонтують школу, оновлюють найстаріший корпус, якому виповнилося більше 100 років. Там приведуть до ладу кабінети, зроблять медіатеку та ресурсну кімнату. Нині у розпалі внутрішні роботи. Сурсько-Литовська школа відсвяткувала 100-літній ювілей. Та за більш ніж вікову історію не було жодного капремонту. Після завершення робіт школярі будуть відвідувати свою стару школу після капітального ремонту, в якій вже будуть яскраві класи, предметні кабінети та активні зони відпочинку. По-перше, не було каналізації, не було підводу води в цьому корпусі. По-друге, корпус дуже старий і відповідна стеля була в жахливому стані. І як не ремонтували ми її своїми силами, але дуже часто були такі випадки, що обвалювалася стеля. Тому він потребував капітального ремонту, цей корпус. Роботи проводять із дотриманням усіх технологічних вимог. У школі замінять усі комунікації і перетворять її на сучасний освітній простір. Зараз проводяться фасадні роботи, підшива кровлі, водосточка. Також дуже плотно ведуться роботи по внутрішній відділці приміщення, включає електриків, сантехніків, ділочників. Тобто зашиваємо стіни гіпсокартоном, маляра вже приступили до роботи, пліточники. Підрядники приведуть до ладу усі приміщення будівлі. Окрім навчальних класів, облаштують медіатеку та ресурсну кімнату. Для дітей з інвалідністю зроблять окремий санвузол. Відремонтують і перехід, який з'єднує старий корпус з новим. Хочеться, щоб були класи були більш світлі і більше техніки, так як хоч і техніки вистачає, але так як в нашому класі дуже багато людей, доволі не вистачає на комп'ютерах. В школі є діти з особливими освітніми потребами, і коли буде побудована нова школа, там є ресурсна кімната і набагато більше можливостей для таких дітей є. Є діти, які навчаються за індивідуальним планом, тобто мають якісь вади за здоров'ям. І ми дуже сподіваємося, що школа буде скоро побудована і кількість наших дітей буде набагато більше. Будуть працювати гуртки в школі, відповідно, секції будуть працювати. У Сурсько-Литовській школі навчається більше 300 дітей. Капітальний ремонт ведеться за програмою президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво». Маргарита Сопільняк, Маргарита Кузьменко, Ігор Гаценко. Новини Д1. За минулу добу на Дніпропетровщині лабораторно підтвердили 41 випадок захворювань на COVID-19. У Дніпрі та Кривому Розі по 10, у Павлограді 7, у Жовтих Водах 1, по районах 9. За минулу добу померло 4 людей, одужало 39 осіб. Схоже, епоха паперових довідок і нескінчених черг за ними, які треба долати, намагаючись дістатися до кабінету того чи іншого чиновника, відходить назавжди у минуле. Все більше послуг сьогодні можна отримати в режимі онлайн за допомогою додатків. Про те, як відбувається цифровізація на Дніпропетровщині, дивіться далі у сюжеті. На конференції у Дніпрі були присутні представники Міністерства цифрової трансформації України, представники громад та сільські голови. Вони обмінювалися досвідом та ділилися власними проєктами цифрового розвитку громад, а також обговорили питання захисту інформації. Наразі у нас ще нова ноутбук-субвенція, де кожному вчителю потрібно надати ноутбук від держави, можливість придбати. І дуже багато різних проєктів завдяки підтримці міжнародних фондів, завдяки підтримці регіональних, обласної ради, обласної державної адміністрації.
адміністрації. Після обговорення питань голови територіальних громад відвідали школу номер 148 та клінічну лікарню швидкої допомоги у Дніпрі. Після цього завітали до Слобожанського ЦНАПу. Відкриття центрів надання адміністративних послуг – це один з найяскравіших прикладів цифровізації в нашій області. Дніпропетровська область у нас одна з найкращих в Україні. Можна сказати, що це наш лідер, на якого завжди рекомендуємо націлюватись і використовувати їх приклад, бо, на жаль, ситуація з інформатизацією, цифровізацією регіонів у нас в країні не настільки рівна. За словами Тетяни Третьякової, Дніпропетровщина демонструє гарний приклад взаємодії між громадами і впевнено впроваджує новітні технології. Маргарита Сопільняк, Максим Бодриченко, новини Д1. Цьогоріч Дніпропетровщина збільшила обсяги експорту майже вдвічі. Торгівельні операції проводили з партнерами зі 150 країн світу. Нині область дає п'яту частину від загальноукраїнського експорту. Найбільше нашої продукції поставляють до Китаю, Польщі та Чехії. Серед популярних товарів – метал, металовироби та сільськогосподарська продукція. В мірі, в більших економіках, государства дуже допомагають. Государства, не государства, допомагають експорту і без підтримки експорту дуже тяжело. Тобто ми знаходимося в нерівних умовах з конкурентами за рубежом. Хобі, яке вийшло з-під контролю. Саме так свою пристрасть, а тепер вже й професійну діяльність позиціонують рекордсмени України з парного дрифту. Різновиду автоспорту, який стрімко набирає популярності у всьому світі. Які позиції станом на зараз мають українські пілоти, чи є відповідна інфраструктура у Дніпрі та області, знає наш власний кореспондент у Києві Вадим Коробенко. Подолано 456 метрів за максимального показника швидкості 215 кілометрів на годину. Таким є рекорд України у паралельному дрифті, який на столичному автодромі «Чайка» підкорився тандему Артура Подлужного та Юрія Рака із команди «Прогрейс». Попри знаковість події, до свого досягнення хлопці ставляться доволі спокійно та передусім наголошують на просвітницькій місії. Це не ціль рекорд ради рекорду, це більше для привлечение внимания к автоспорту, в частности к дрифту. Ничего такого мы там не делаем в этом рекорде, того, что мы не делаем на соревнованиях. Міжнародна федерація автоспорту визначала дрифт повноцінним видом спорту ще 7 років тому. Свої професійні команди вже мають найпотужніші гравці світового автопрому. Власний еволюційний шлях пройшла й Україна. Від кількох десятків аматорських команд станом на зараз ми маємо близько сотні професійних та напівпрофесійних колективів. В ближайшие 5 лет дрифт может выйти на уровень Формулы-1, потому что он находится на закрытой площадке, либо там на оценимом участке, коротком, это до километра может быть. Если, например, в дисциплине такой, как ралли, и он идет лесами, полями образно, и зрителю не может ощутить весь кайф, то есть это только съемки и прочее, то когда приходят фаны, зрители и на трек, они прям стоят перед бетоном, где мимо проезжают машины, касаются его, там, много диму і так далі. Рекордсмени не лукавлять. Дрифт є видом спорту не з дешевих. На початковому етапі для обладнання напівпрофесійного авто вистачить і 10 тисяч доларів. Однак перехід на професійний рівень вимагає у десятки разів більших інвестицій. Бо ж на передній план виходять вага такого суперкара, його надійність і баланс. Уже не завжди рішає скіл пілота, важна ще й техніка, як це працює і наскільки она хорошо подготовлена. То есть то, что говорил Артур, уже началась гонка вооружений. То есть уже выигрывают часто автомобили с большими бюджетами, с большими ресурсами, ну и с вкатанными пилотами. Географія охочих займатися автодрифтом в Україні є доволі широкою. Проте повсякчас руба постає питання відповідної інфраструктури. Ганяти вулицями міст для дрифтерів є повним табу та ознакою несмаку. Розуміють це і спортсмени у Дніпрі, де з часом має з'явитися відповідний автодром. Нас приглашали как экспертов по обмену опытом и
как экспертов своей дисциплины обсудить постройку трека, который сейчас заложен образно уже фундамент в городе Днепропетровск. Там была кантри-кросс трасса. Окрім чемпіонатів України та міжнародних змагань, Подлужний та Рак готуються до підкорення світового рекорду з паралельного дрифту. У розділі швидкості він складає 251 кілометр на годину. Для цього потрібен необмежений простір, в ідеалі – злітна смуга одного з аеропортів. Вадим Коробенко, Сергій Салій та Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу «Д1». Народні традиції увійшли в наше життя з діда-прадіда. Примножуючи їх, ми передаємо наступним поколінням звичаї. Яскравим прикладом цьому є свято Івана Купала. Як же його відзначали мешканці Ломовського житломасиву – далі у сюжеті. Гучно, масштабно, яскраво, за всіма традиціями, із вогнищем, вінками та хороводами, та згадуванням найзаповітніших мрій про кохання. Так, мешканці житломасиву Ломовський відзначили свято Івана Купала. Поки одні танцюють, інші плетуть віночки – головний атрибут свята. Я скажу в захваті українською мовою. Мені все так подобається. Этот віночок хотіли мені сфотографувати. Взагалі так, ну, подобається. Мені обстановка, взагалі супер. Так, у пошуках судженого на свято прийшла і Ірина Миколаївна з донькою та онучкою. Каже, атмосфера зачаровує. Я дуже рада, що громадська сила не забуває наш масив, город, все населення, що доставляє радість, щастя і заботиться о нашому місті. Організувала свято традиційно громадська сила, яке по інших районах міста. На Ломовському щорічно проводять масові заходи для мешканців Дніпра за підтримки Загіда Краснова. 11-й праздник юбілейний, тобто як дитинок пішов в перший клас і в 11-му випустився, отак у нас сьогодні 11-й праздник Івана Купала. І попри дощ, охочих відпочити та повеселитися зібралося чимало. Для гостей підготували з десяток розважальних локацій, частування національними стравами, конкурси з призами. Вже ближче до ночі на гостей свята чекало фаєр-шоу і фейерверк. 8 липня в Україні відзначають День родини. У цей день варто привітати членів своєї сім'ї та згадати про роль родини у житті кожної людини. Адже День родини – це не просто дата, це усвідомлення того, наскільки важливими для суспільства, держави та кожної окремої людини є сімейні цінності. Саме в родині починається та розвивається людське життя. В сімейному колі формуються перші цінності, характер, світогляд. Тож бажаємо вам сімейного затишку і тепла. І про погоду на завтра, 9 липня. Очікується сонячна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від 16 градусів тепла до 31 градусу тепла з позначкою «плюс». Вітер північно-східний до 4 метрів за секунду. І наостанок, якщо у вас є цікава та корисна інформація або існує потреба у допомозі, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії 098 060 35 35. На цьому випуск завершено. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Побачимося у наступних випусках новин.